Подружжя Володимир і Наталія сьомий місяць проживають у хостелі Запорізького нефроцентру. Виїхали з рідного села ще 2 березня, коли у Васильівці почались бої. Процедуру діалізу хвора жінка могла проходити тільки в Запоріжжі. Чоловік поїхав разом із нею. У подружжя 4 дітей та 9 онуків. Кажуть, всі у безпеці. Але душа болить за доньку та її родину, що залишились в окупованому Підгірному. Сьогодні нам сказали, що второй зуб виліз у меншого внука. А так, дома там, каже, мам, безсовісна ти, мама, ти казала, каже, як я роді будеш допомагати, я сама уїхала 1 марта і нема. І оце... Донька? Да. А йому ось 19-го вже буде 8 місяців. Приїжджали, тут були трошки. Ну, поїхала туди, тому що, ну, що, зятю тяжело. Там у нас хазяйство свині, ну, йому тяжело самому. Так ми трошки пожили з дідом. З внуками погуляли, тут поводили їх. Ну, а зараз, звісно, Злата дуже плаче, каже, як стріляє, так. Тихо. Забула даже, що одіватися треба. Вона тупо стоїть і оре. Ну, в школу дітей. Заставляють, да. Злата, це онука чи донька? Онука. Маленька, скільки років? Ну, 6. От 1 сентября було 6, вона пішла в перший клас. За школу, пришлось в Руську возять своєю машиною, стоять, ждуть під школою, що... поки не закінчиться урок, і щоб, ну, якщо бомбити почнуть, ну. Забирають. Да. Так що то так у нас. Руську школу після. А школа у Васильівці? В Васильівці, да. Нам 7 км, да, до школи. Да. Школу пішли за те, щоб встановити умови. Или ти віддаєш дитину в школу, або перший раз у тебе предупреждають, второй раз 40 тисяч рублей штрафу, на третій раз просто забирають дітей в інтернат, а батьків лишають родительських прав. І вони бояться цих переїздів, тому що в зиму йде діло, як що буде, яка зимовка буде тут. Тут теж обіцяють не так-то просто. А ну, це насиджене місто, по крайній мірі, яке, ну, якесь тепло буде. Ну, вчора вони з 3 часов дня сиділи в підвалі, невозможно було виходити. Це хороші новості, тому що вже давно не б'ють наші. Їм треба вибивати їх оттуда, як їх вибити? А вони за домах. А вони ж ховаються там у нас в, там, в селі. Подружжя сподівається до нового року повернутися до звільненого рідного села. Кажуть, більш за все прагнуть, аби онуки підростали на їхніх очах. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.